Мізки середньостатистичного українця, отруєної історичними фальсифікатами радянської та пострадянської доби, можуть остаточно вийти з ладу після ознайомлення із історією Литовської імперії, до складу якої впродовж 500 років увіходили сусідні з нею руські князівства. Тепер це українські і білоруські землі. Утвердження Європейського Союзу як політичного проєкту, зауважує дослідник, заохочує по-новому, позитивніше поглянути на давніших об'єднувачів Європи. Одним з таких об'єднувачів від дня свого народження і до середини 16 століття і було Велике князівство Литовське, на колишній території якого утворилися і Білорусь, і Україна. Насамперед, Норкус намагається дати виверені відповіді на прості, здавалося би, питання. Чи було Велике князівство Литовське імперією? Якщо так, то якої саме імперії воно було? Коли Литва і, отже, сучасні українські землі, які увіходили до її складу, стали такою імперією і коли перестали нею бути? Деякі, підкреслюю, лише деякі висновки автора такі. Перший. ВКЛ було імперією вже у другій половині 14 століття, бо не визнавало жодної вищої за себе міжнародної чи міжполітичної юрисдикції. Другий. Колишня Київська Русь розпалася на вільну Литовську Русь, а саме в ній почали формуватися українські та білоруські народи, та на Русь Татарську, де за право бути васалом чингізідів не на життя, а на смерть билися нащадки Рюріковичів. Висновок третій. Перемогли найбільш запопадливі московські князі, які йшли на будь-які злочини у боротьбі за право збирати данину на користь іноземних загарбників. Ну і висновок четвертий, але не останній. Піднесення Москви не було неминучим. Йому сприяли брак політичної волі, небажання правлячих кіл зберегти багатополісну міжполітийну систему, яка складалася у Східній Європі у середині 15 століття. Слабка віра, що такий шанс не прогавлять сучасні політики Польщі, Літви та України, все ще жевріє в моєму серці. Зенонос Норкус. Непроголошена імперія. Моя книга.